Головний детектив тижня. Усе обладнання з ситуаційної кімнати президента зникло. Щезли навіть стільці, які потім виявили в новому офісі партії екс-президента Порошенка. Що насправді сталося? Хронологія цього детективу далі. Ситуаційна кімната в адміністрації президента. Її мільйони українців доволі часто бачили в новинах, як такий собі офіційний антураж. За часів Януковича це була банкетна зала, за часів Порошенка – воєнний кабінет. Місце, де вели найсекретніші переговори в країні. Тут є унікальна система захисту, тут є унікальна система зв'язку, тут є унікальні канали спостереження. Сьогодні тут заведені бази даних багатьох відомств, починаючи від Міністерства оборони, Генерального штабу, Служби безпеки України. Можна підключитися і до баз даних Міністерства внутрішніх справ, Державної прикордонної служби, Державної фіскальної служби. Цією ситуаційною кімнатою Петро Порошенко колись хвалився в інтерв'ю, яке, власне, й давав саме в ній. А ось так приміщення виглядає зараз. Ще місяць тому вона виглядала абсолютно інакше. На всіх стінах були великі монітори, які були приєднані до серверів. Зокрема, тут були два великих монітора. Як бачите, все було знято під час зміни влади. Це відео зняв і виклав інтернет секретар РНБО Олександр Данилюк. Він зайшов у приміщення одразу після свого призначення. От така вийшла цивілізована передача влади в Україні. Залишилися хіба що прапори, під якими приймалися рішення під час нарад. А ще тут був прямий телефонний зв'язок зі світовими лідерами. Зараз ані телефонів, ані моніторів, та ані столів. Мабуть, за звичкою, як мільярди в офшори вивели, так вирішили вже і з моніторами поступити, і з меблями. Насправді це все сумно. Насправді все це виглядає так, що на керівництві держави були люди, які в принципі не розуміли, що таке державна таємниця, що таке безпека країни. Так, цю ситуацію нині коментує Валентин Наливаченко. Що таке державна таємниця, він розуміє, бо сам двічі очолював Службу безпеки України. Я попереджав про те, що на останньому етапі вже цієї влади Порошенка треба бути дуже уважними новій владі, щоб вони не спалили, не винесли, не знищили документи, сервери і інше, що може містити інформацію про їхню корупцію, про їхні незаконні вказівки, про незаконні оборудки навіть, які, я переконаний, також обговорилися в цій кімнаті. У команді Петра Порошенка із поясненнями не забарилися. Речник екс-президента Святослав Цегулко одразу написав, техніку забрали, бо мали на це право. Мовляв, вона була орендована та ще й коштом самого Порошенка. І жодних секретних відомостей на серверах не було. Щоправда, торік колишній перший заступник голови адміністрації президента Дмитро Шимків говорив геть інше, що техніку для секретної кімнати закупили за бюджетні гривні. Точніше, закупили її ЦВК та НБУ, а потім за запитом передали на Банкову, як не потрібно. А попередник Олександра Данилюка в кріслі секретаря РНБО Олександр Турчинов навіть у контратаку в Фейсбуці пішов і вказав новопризначенцю на його місце. Данилюк на своїй сторінці в Фейсбуці показав відсутність комп'ютерної техніки в приміщеннях. Детально не пояснивши глядачам, де відбувається ця зйомка. Головний ситуаційний центр РНБО, який знаходиться на вулиці Болбочана, та обладнання приміщень працівників РНБО перебувають під надійною охороною та працюють у штатному режимі. Коли Олександр Данилюк потрапить на своє робоче місце в апараті РНБО, він зможе в цьому переконатися. Та все ж досі не зрозуміло, куди поділася техніка з ситуаційної кімнати на Банковій, що містилося на серверах і головне, навіщо її поспіхом вивезли з адміністрації президента. З усім цим будуть розбиратися правоохоронці. У Державному бюро розслідування вже розпочато слідство. Богдан Вербицький та Любов Кукла. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.